Президент Украины объявил войну контрабанде, подписал закон об антикоррупционном бюро и назначил нового главу госпогранслужбы. Это генерал-лейтенант Виктор Назаренко. Фронт работ у него широкий. Вот только два примера от президента. Передам вам, передам службу, перевірте. И потом мне доповісте, каким чином у нас вдруг на нейтральной зоне появляются десятки и сотни тонн кольорових металів в машине. І скільки коштує одна машина перед тим, як перетинати? Скільки коштує вихід контейнера з цигарками на закарпатській митниці? Невідомо вам? Зараз підійдіть до мене, я вам підкажу. Хлопці, ці всі схеми – це секрет Полішинеля. Я не дам перетворювати Україну в бананову республіку. І зроблю все, щоб допомогти вам. Сьогодні ранком я підписав закон про антикорупційне бюро, який вам допоможе захищати українську економіку і захищати український кордон.